Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами розпочинаємо рубрику, яку я готувала давно і сподіваюся, яка буде зі мною упродовж цього року. І це «Читай свій чукарліт». А власне, про що це, крім того, що ви вже зрозуміли? А тут я розповідатиму про улюблені книги, про те, що читаю, про новинки, які будуть видавати наші українські автори. А можливо, тут будуть якісь інтерв'ю з людьми, що приїздитимуть до Луцька і приходитимуть до мене в гості або десь ми стрінемо на каву і багато-багато іншого. Чому? Тому що, хто слідкує, знає, я вирішила більше переформатувати канал і інстаграм-сторінку, власне, на сучасну українську літературу. І, думаю, логічно зробити саме таку рубрику, відповідно, і ось тут, щоб ми більше дізнавалися про своє, адже книг насправді дуже багато, хороших. Хто бачив списки всіх цьогорічних премій, той розуміє, що, напевне, ось такого ще ніколи не було, щоб вони були просто довжелезні. І дійсно складно вибрати і вирішити, хто ж найкращий. Тому, напевне, ще досі точаться дискусії з приводу книги року BBC, і нещодавно оприлюднили фіналістів Літакценту. Але зараз ми з вами говоритимемо про мої улюблені книги. Тобто про авторів, яких я читаю найбільше. І одразу скажу, що це дуже-дуже суб'єктивний рейтинг, як я визначала його. Якщо ви зі мною давно, ви знаєте, що в мене були такі коричневі полиці, які просто скрізь заставлені, завалені книгами. Так ось, живуть вони в батьків, книги там є, я туди приходжу, часом міняю, заношу нові, докупила полиці. Одним словом, там, в принципі, вся кімната – це такі книги, скрізь книги. Ось, і коли я вирішувала, як же мені обрати для першої рубрики видання, я зрозуміла одне. Якщо в мене на полиці більше трьох або там п'яти книг того ж самого автора, значить можна віднести його до улюблених. І знову ж таки, якщо я слідкую за тим, як він працює, що видає, і купую усі новинки, значить так. І розпочнемо ми з автора, якого я палко люблю, який пише публіцистику, тобто взагалі колонки. Я думаю, ви вже здогадалися, що це Олександр Бойченко. До речі, показуватиму я вам тут не усі улюблені книги, адже вони в мене мандрують. Я даю їх читати з задоволенням друзям і зрозуміла, що поки я зберу ось це все, рубрика не вийде просто ніколи. Тому розпочинаю з трьох книг і скажу, що в мене є все, крім більше-менше, саме від Олександра Бойченка. Тому експертно кажу, що так, це мій улюблений автор. Так я ходжу на літературні події, якщо десь є в фестивалі, навіть там, де він виступає модератором, а не спікером. І розповім, на мою думку, з чого варто починати. І це аби книжка. Взагалі, це одна з перших, мені здається, що це перша книга, яка вийшла в пана Олександра, власне, коли йому запропонували зібрати свої колонки під однією палітуркою. І що з цього вийшло, читайте тут. Мені вона дуже-дуже близька. Якщо чесно, я знайшла її після того, як одного разу поїхала на фестиваль «Меридіан Черновіць» і взагалі дізналася, хто такий Олександр Бойченко. Я довго її шукала, зараз є багато перевидань, у мене вона така потріпана. Я завжди ношу її з собою, якщо мене запрошують на якісь там презентації перед школярами про популяризацію читання або там на різні проекти, де я розповідаю про книги чи блогерство. Чому? Тому що я зачитую звідси колонки або уривки, щоб показати, наскільки класно можуть писати наші автори і взагалі, що до будь-якої ситуації можна підходити з гумором і так це подавати. Чому я люблю Олександра Бойченка? Власне, якраз за цю його самоіронію, за самокритику, за глобальне бачення процесів в Україні, тому що він пише і на політичні теми, і не лише. Тому я думаю, що я вже переконалася навіть в тому, що хто так чи інакше стикається з цією людиною, потім просто не може відірватися від книг, від знайомства і теж переслідує його на всіх заходах, всіх фестивалів. Це остання якраз книжка Олександра Бойченка «Країна за збруччям», тобто крайня. Наскільки я знаю, наступного року мала би вийти ще одна. Тут вона поділена на дві частини, дуже логічно за назвою. Є частина «Країна» і є частина «За збруччям». Одна з них серйозніша, інша більш така, мені здається,
ну не можна казати, що колонки Олександра Бойченка прості, тому вона більш приземна, скажімо так, її легше читати. Але тут знову ж таки автор не покидає оцього свого бажання жартувати і сприймати все, що відбувається навколо, все-таки більше оптимістично. І ще одна книга, я вам про неї теж розповідала. Взагалі залишу кілька карток десь ось тут, а все, що не вміститься, буде в інфобоксі, там більше про кожну з книг, про які я сьогодні розповім. Це «Ворохтаріум», літературний тріалог, Друль Андрухович Бойченко і, власне, ось тут троє людей, яких ви бачите на політурці, сидять і обговорюють всі процеси, які відбуваються в літературі. Ну, тобто не всі, адже книга була набагато більшою, але дуже багато і роблять це експертно. Я просто шалено закохана в цю книгу, я її раджу навіть тим, хто не дуже цікавиться там теорією, історією літератури, тому що, дивіться, скільки тут закладинок, ви можете відкрити для себе цілий новий світ, дізнатися з неї більше, ніж з енциклопедії, посміятися, насолодитися ось цією живою мовою. І я вже казала і буду казати, що я дуже б хотіла, щоб такі книги виходили, тому що дійсно читати або варіанти діалогу, або питань-відповідей, або ось в такій формі, коли спілкуються троє на одну і ту саму тему, воно збагачує тебе, і ти знову ж таки вже читаєш не одного автора, а ось заразом трьох. Хоча Орест Друль в цій іпостасі виступає більше модератором, але ми бачимо, до речі, різні позиції про те, як автори вважають, хто ж письменник український, а хто ні, чи це залежить від мови, чи географічного перебування. Вони спілкуються про історію літератури, тут дуже багато Франка. До речі, я про Франка з цієї книги дізналася більше, ніж з української літератури в школі. Тому дуже-дуже раджу і, відповідно, плюс один до любові Олександра Бойченка. Наступні книги. Я прямо ось так підходжу до логічної послідовності. Теж багато хто з вас міг бачити дует Олександра Бойченка і Андрія Любки. Вони прекрасно модерують один одного. Коли ти потрапляєш на їхню презентацію або якусь зустріч, ти в принципі не знаєш, хто з них головний. І це окрема естетична насолода. Я також була на презентації у Львові, коли модератором в Андрія був Андрухович. І це зовсім по-іншому, але теж дуже-дуже шикарно. Взагалі мені здається, що багато чого залежить від модератора, і якщо людей вибирати однорівневих, то вся зустріч пройде зовсім-зовсім по-іншому і, в принципі, дасть для читача більше інформації і цікавих думок для майбутнього. Отож, Андрій Любка, в мене в руках «Кімната для печалі», але я раджу усім все ж таки починати з «Твій погляд чи очі осан», тому що я перечитала усі книги Андрія, окрім останніх, останньої, тому що це вже нонфікшн, він досліджував Балкани. Я ще до неї просто не добралася. В руках в мене мала проза. Це збірка оповідань, і, до речі, одне з них було екранізовано. Це прекрасна короткометражка. Я теж вперше її бачила, коли ще не було в мережі на форумі видавців. А вона мене вразила. Чому? Тому що, напевно, це моя улюблена історія, власне, у цій книзі. А я теж вам залишу в інфобоксі посилання на це відео. Подивіться, я думаю, що ви зрозумієте, чому мені подобається, як пише Андрій. І взагалі я люблю малу прозу, і мені здається, що він один з небагатьох в Україні письменників, яким це вдається. Особисто мені ще подобається оповідання в Катерини Бабкіної, і, напевно, я не можу там виділити ще багато людей, які працюють в цьому жанрі, але ось так дуже трепетно, дуже сильно і вміючи підбирати слова, пишуть про почуття, про різні роздуми, складні теми. І мені взагалі здається, що це талант, коли ти можеш в короткій формі показати маленьке життя. Чому я люблю «Твій погляд чи очі осан»? Десь він тут буде, тому що я вважаю, що це якісно інша книга Андрія Любки.
ми можемо прослідкувати, як він виріс як письменник. Якщо хтось пам'ятає, він взагалі починав з поезії, а він дуже гарно начитував її під музику. Це були такі хороші мелодекламації. А ось потім він перейшов у жанр короткої прози і врешті роман. Зараз знову ж таки шукає себе у нонфікшені, ще він хороший перекладач. Я, в принципі, про кожну з людей, про яких сьогодні розповідаю, можу говорити окреме відео там на хвилин 15. Але в твій погляд, Чио Чио-сан, ми бачимо дуже хорошу психологічну прозу, дуже високого рівня. Вона перевертає твою свідомість, він пропрацював, напевне, всі деталі, там теж немає нічого зайвого, коли ти не розумієш, до чого йшла та ниточка, або був якийсь діалог, або спогад, а там усе дуже-дуже чітко структуровано, логічно, і в кінці книги він перевертає наше уявлення загалом про все, що відбувалося, і мені подобається, як вміють люди будувати сюжети, власне, ось так, щоб ти все ж таки зрозумів, що не завжди те, що ти бачиш, відповідає реальності, і що є набагато більше всього в глибині, ніж ось на поверхні. Тому дуже раджу вам знайомитись з Андрієм Любкою. В нього ще є роман «Карбід». Я не буду про нього багато розповідати, тому що, чесно, все ж таки раджу з «Твій погляд Чио Чио-сан», ну і також «Малої прози». І про перевернення нашого світу. Наступна книга, точніше, автор – це Артем Чапай. В мене в руках «The Ukraine», тому що десь там за мною є дивні люди, і я вам про них вже стільки разів розповідала, що мені здається, якщо я почну ще раз, ви просто виключите і більше ніколи до мене не прийдете. Але «Дивні люди» – це, мені здається, найкраща теж книга в Артема Чапая. Я читала багато з його робіт, познайомилася я, як і багато, напевно, з нас, з «Татом у декреті», яка вийшла у видавництві «Віват» кілька років тому. Там він ділиться своїм досвідом виховання двох дітей і взагалі як це сприймає суспільство, коли тато йде в декрет. Але в руках в мене есеїстика. Це книга, яка набрала дуже багато коментарів, чому «The Ukraine», тому що «The» – це якесь зневажливе формулювання, але прочитавши книгу, ви все зрозумієте. Артем багато подорожував, він збирав записи, він збирав історії людей, і видно, що вони тут пережиті. Тобто це не документальна книга, тут є і герої, які мають прототипів, і є дещо вигадані, але якщо чесно, відрізнити все ж таки, де автор пішов у фантазію, а де залишався вірним фактам, неможливо. І навіть ті історії, які я вважала, що це дійсно правдиві, потім він мені на презентації сказав, що я була трішки неправа. Книга теж має дуже коротку форму, буквально по кілька сторінок. Ми знайомимося з історією, наприклад, чоловіка, який живе у лісі і дивиться за ним. Ми дізнаємося про трьох Артемів і як в маленькому місті можуть виручити і допомогти. Ми разом з автором проїжджаємо пів України на мотоциклі, ми потрапляємо на схід і знайомимося з його жителями. Мені спочатку ця книга видалася доволі таки зверхньою, тому що герої показані, знаєте, ну, я говорила у огляді, що я би не хотіла, аби цю книгу переклали, адже тоді українців сприйматимуть якось все ж таки неоднозначно. Але зрештою я переосмислила її, я довгий час не робила якихось відгуків тоді, коли прочитала. Проте мені здається, що Артему вдалося показати власне Україну такою, як вона є, і її людей, і не поділяти на чорне і біле, добре і погано, адже ми всі різні. Але ми всі мріємо і ми всі хочемо кращого для наших дітей і для нашого майбутнього. Просто кожен це робить по-своєму. Тому обов'язково раджу будь-яку книгу Артема Чапая, напевно. У мене тут теж є ще і «Понаїхали», і «Червона зона». Він, мені здається, майже завжди потрапляє у довгі списки або короткі книги року BBC. Ось, тому побачите на полицях, знайомтеся з автором. І зараз я вам знову покажу не ту книгу, яку я найбільше раджу, але та зараз пішла у світ і хтось її читає. В мене в руках Ярослав Мельник «Далекий простір». Це перевидання. Вперше вона вийшла в КСД і вона здобула книгу року BBC. Там був страшний
класний дизайн. Зараз її перевидали Абаба Галамага, і мені здається, що вона зараз увійшла до шкільної програми, наскільки я читала в старших класах. Я не дуже погоджуюсь, якщо чесно, з цим, тому що вона дуже складна, і ось я її перечитую зараз і зовсім по-іншому сприймаю. Це антиутопія про світ сліпих людей. Вони живуть в такому собі мегаполісі, не бачачи, що відбувається, ними керують, ніби влаштовують їм хороше життя, але чи насправді це так? І як сталося врешті, що навколо всі сліпці, можна прочитати в книзі. Вона дуже глибока, я розповідаю поверхнево, тому що якщо просто любите антиутопії, дуже-дуже раджу, вже це український автор. Зараз він живе не в Україні, але часто приїздить, і в нього є презентації також. Але все ж таки я вам більше хочу порадити «Машу або постфашизм». Книга неоднозначна, декого вона змусила відмовитись від м'яса. Чому? Тому що в ній розповідається про альтернативну реальність, світ, де переміг фашизм, і про людей, які поставили себе вище за інших і вирощують інших собі подібних, але не вважають їх людьми, вживають їх у їжу, і взагалі це навіть не рабство, це набагато гірше, це приниження людської гідності, і ось де та грань між реальністю, де та грань між тим, коли ти можеш називати себе людиною, а ні, а коли ні, йдеться в книзі. Ще там дуже багато публіцистичних вставок, тому що є вирізки з газет. Одним словом, це просто колосально хороша книга, я її теж обов'язково рано чи пізно перечитаю, тому вам дуже-дуже раджу, якщо любите антиутопії. Ось Ярослав Мельник з його двома прекрасними книгами, хоча у мене тут ще є «Телефонуй мені, говори зі мною» і ще одна книга, тому так, на полицях в мене багато Ярослава Мельника. І я переходжу до останньої улюбленої авторки, я думаю, нікого не здивує. У мене в руках Варта Угрі, Наталії Матулінець, львівської письменниці, яка пише в жанрі фентезі. Через неї я полюбила цей жанр, вона мені його, в принципі, відкрила, точніше, я його для себе відкрила разом з її Гесі. Після того я невпинно скуповую багато-багато фантазійних історій. Ось, і дуже-дуже чекаю на продовження Варти. Адже це трилогія, Варта Угрі, «Артефакти Праги» в мене теж є на полиці, і ось третю ми всі дуже чекаємо. Зараз Наталя, якщо дивиться мене, вимкне це відео, тому що їй просто набридли з тим питанням, а коли ми всі чекаємо, а ти не пишеш. Проте в неї ще є Гесі, в неї ще є «Академія Матерасу», які не менш цікаві, просто мені здається, що я закохалася саме в цикл про Варту. Отже, Варта Угрі, головна героїня, як ви вже зрозуміли, Варта і головний герой Златан. Це прекрасна пара, в них доволі цікаві стосунки. І знайомляться вони на початку книги, тому що розпочинається гра, і від неї залежить майбутнє, в принципі, світу. Тут багато перипетій, історій, тут прекрасні просто персонажі. Я закохана, правда, не в Златана. Ось, хто читав, я думаю, можете зрозуміти, про кого я говорю. Мені дуже сподобалося те, що всі події відбуваються у цій реальності, тобто ми ходимо вуличками Львова, при тому не оцими, знаєте, там Львів дощі, ну, ви зрозуміли, далі по тексту, ось, а якимись нестандартними місцями. Більше того, ви потім можете поїхати в Львів, зробити собі квест або обійти оце все. Це цікаво. Друга книга події відбувається у Празі. Насправді, це таке враження, що дійсно ці всі персонажі, люди, маги і ось вампіри, тільки це були не вампіри, живуть разом з нами, існують, і ми просто їх не помічаємо. Можливо, хтось зараз сидить в кав'ярні і бариста варить йому каву. Але це не простий бариста. Чому? Прочитайте в книзі. Я вам дуже-дуже раджу, якщо ви любите фентезі, якщо ви шукаєте якісне українське, то можете брати будь-яку книгу з Наталкіних. Вони вам 100% сподобаються, принаймні мені так здається. Ось. І на цьому список моїх улюблених авторів завершується. Я не кажу, що в мене є неулюблені або когось я люблю менше, але в цих людей на полиці в мене найбільше книг. Фактично і Наталкіних, і Олександра Бойченка, і Андрія Любки, і Артема Чапая в мене зібрані майже усі, або тут, або в мами, тому я сьогодні розповіла вам про них. Також будуть рубрики з
моїми улюбленими книгами жанровими. Тобто це будуть і детективи, а це буде нонфікшн. До речі, це відео має бути цікавим, тому що я мало читаю нонфікшена, але багато вишуковую, власне, українського. А це будуть і романи, а це будуть фентезі. До речі, це буде дуже велике відео, тому що, як виявилось, коли я писала списки саме фентезійних авторів в Україні, якось зараз дуже багато. Ну, або в моїй карті і реальності їх багато, тож обов'язково слідкуйте за рубрикою «Читай Сучукарліт», можете поділитися враженнями і написати, яких ви авторів любите і чиї книги, отак от як я, масово скуповуєте. Сподіваюсь, вам було цікаво і інформативно. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалося відео і рубрика, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та до наступних зустрічей. Бувайте!